Піднята рука байдуже за чи проти у цій залі більше нічого не вирішує. Напередодні чергової сесії обласні депутати взялися опановувати систему електронного голосування. На своє оновлене робоче місце приходять у доброму гуморі, посміхаються, жартують з колегами, але на камери зізнаються – трохи хвилюється. Зараз треба бути дуже таким чітким і правильно думати на користь громади. І, звичайно, це відповідально. І хвилювання досить велике. Чи зумію я натиснути на ті всі кнопки правильно, так як мене навчають? Тиснути за себе і за свого сусіда – такі вміння у Верховній Раді передаються поколіннями. Та обласні обранці зарікаються – кнопкодавити не будуть. А це ваше вже якраз. Робіть такі на сайтах своїх чи в цьому кнопкодави, як на українській правді, і фотографії. Нехай люди знають своїх героїв. Ну, спокуса є, але за це треба карати. Я впевнений, що наша фракція кнопкодавити не буде. Передусім нову систему голосування, а разом з тим і депутатів освячують, щоб лихі помисли про довгі руки до їхніх голів не лізли. А далі розпочинають основне сьогоднішнє дійство – навчання. Опанувати пульти, кажуть розробники Віче, просто. Вистачить і одного заняття. Тут насправді нічого складного немає. Все писалося і розроблялося так, щоб було зрозуміло людям, які з цим працюють, і не виникало лишніх труднощів для їхньої роботи. Що, за чим і як робити, розповідають довго і детально. Спочатку депутати просто виконують вказівки, а потім самостійно беруться до репетиції засідання. Уже сидячи за пультами, зізнаються, мають до роботи нової системи багато запитань. Але то у порівнянні з очікуваним прогресом – дрібниці. Після сесії побачимо. Але те, що це набагато ефективніше, як було до цього, це 200%, то не забереш. Голосуйте. Та вже запізнився, вже запізнився. А от для тих, хто під час уроку ловив гав та не засвоїв правила користування системою, на столах залишили підказки. Щоб депутати не заплуталися, у чотирьох кнопках для кожного підготували спеціальну пам'ятку. Тут описано, як зареєструватися, проголосувати, записатися для виступу, а от про улюблене парламентарями кнопкодавство – ані слова. Згодяться ці інструкції тим, хто день депутата сьогодні проігнорував, а відтак буде знайомитися із новою системою голосування уже безпосередньо на найближчій сесії – 23 вересня. Тоді Віче і запрацює офіційно. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.